лють, таку безмежну, тому що гинуть українці. Такого не може бути в 21 столітті. Для мене буде перемога, коли Україна поверне свої межі до 2014 року. Це для мене буде перемога. Повна перемога. Тим паче, я зараз Південь і з моїм рідним містом знаходяться під окупацією. І в цивільному житті я зовсім була далеко від військової науки і взагалі до військових. Я знала тільки те, що пам'ятала з військової кафедри, можливо, зірочки, хто є лейтенант, майор, щоб не путати. І цивільна медицина, вона повністю відрізняється від військової медицини. Повністю треба було за один день опановувати. Наказ командира безпосередньо на лінії зіткнення, він не обговорюється. І тим і відрізняється цивільне життя від... Вірніше, цивільна медицина від військової медицини. Ти повинен виконувати безпосередньо наказ. А вже вторинна, вони повинні розуміти, що вони відповідають за своє життя. І ми їм це пояснюємо, що тільки ви зможете собі допомогти. І тільки потім вже побратим. І ми навчаємо за алгоритмами, які розроблені в світі, натівські алгоритми, як їм це зробити. Я дуже сподіваюся, що дійсно ті навики, які я і моя команда також в складі батальйону, ті медики, які допомагають, що це дійсно хлопцям збереже життя. Я дуже на це сподіваюся. І коли я роздаю цю аптечку, да, я їм кажу, хлопці, я дуже бажаю, щоб ви ніколи нею не скористувалися. Оце головне. Цей дух в роті, в відділенні, хлопці в очах, це любов побратима, я ніколи на це не звертала увагу, як вона в цих очах грає, можливо, якщо таке слово. Вони дуже жорстко шуткують один над одним, і вони не ображаються. Я думаю, що в цивільному в житті, то вони вже побилися. Але те, як жартують і як відповідь їх очі показують, от це треба один раз побачити, ніж я зараз вам буду витрачати плівку і розповідати про це. Пора закінчувати. В Чернігівській області прильоти вже ракетами. Казав, ну, там, ту саму бригаду, що... Я поняв.